На цих кадрах зруйновані російськими снарядами будинки мирних жителів Нікополя. Рашисти гатять по місту і вдень, і вночі. Два тижні тому прилетіло й на подвір'я пані Тамари. У будинку пенсіонерки повибивало вікна та двері. Стіни потріскалися. Це тут спав син в ту ніч. Син отак тут спав. І закрите. І воно, він залишився живий. Дивіться, що окна. Проходьте тут, яке ви що могли. Ось рами які є, сьохол немає. Сусідні міста на Дніпропетровщині та населені пункти Запорізької області. Росіяни обстрілюють із тимчасово окупованого Енергодару. Окупанти цинічно, прикриваючись атомною станцією, розміщують техніку в житлових масивах на території АЕС та поблизу неї. Рівень напруги, рівень, скажімо так, стурбованості, він постійно погіршується. І ми розуміємо, що Збройні Сили України не можуть адекватну відповідь по позиціям відповісти, бо розуміють, що це найбільша атомна станція Європи. Окупанти використовують Запорізьку атомну станцію як фортецю, цинічно обстрілюючи протилежний бік Дніпра. Енергодар в окупації вже 5 місяців. На початку березня рашисти зайшли у місто та обстріляли майданчик атомної станції. Відтоді ситуація на АЕС лише загострюється, каже міський голова Дмитро Орлов. Тиск на самих працівників станції, він який був, такий і є, можливо, тільки посилюється з часом. Викрадання, вони продовжуються, і катування також. Викрадаються і нових працівників станції, навіть з прохідних, майже кожного дня ця інформація підтверджується. Днями гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гросі заявив, що Запорізька АЕС повністю вийшла з-під контролю. Про це він повідомив в інтерв'ю виданню Associated Press. Зазначив, ситуація на станції стає все більш небезпечною. Там були порушені всі принципи ядерної безпеки. У МАГАТЕ повідомили, мають певний зв'язок із персоналом станції, але він не постійний. Також у міжнародній агенції з атомної енергії повідомляють, що ланцюг постачання обладнання та запасних частин був перерваний. Тому ми не впевнені, що станція отримує все, що їй потрібно. Те, що поставлено на карту, надзвичайно серйозне та небезпечне. Попри усі складнощі, співробітники АЕС продовжують контролювати роботу станції. Нині вона працює на енергетичний сектор України. А за рівнем радіації в Запорізькій області постійно стежать фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Кажуть, від початку війни збільшили кількість перевірок. У деяких населених пунктах дослідження проводять кілька разів на день. А у містах та селах поблизу Енергодара є в обласному центрі кожні 2 години. У нас є стаціонарні пункти, в населених пунктах, де розміщені наші відокремлені підрозділи. І це 9 населених пунктів, там стаціонарні пункти, в тому числі і на окупованих територіях. І крім того, у нас є пересувна лабораторія, яка теж може вимірювати гамофон. Нині показники у межах норми, кажуть фахівці центру. Зараз все спокійно. І рівні гамофону на території області, вони на даний час становлять ті ж показники, які були до війни на нашій території. Це 007-014 мікрозіверт на годину. Втім, поки на території станції перебувають рашисти, і їхні дії передбачити неможливо, загроза фізичній безпеці станції залишається. Про це повідомляють у телеграмі «Енергоатому». Гендиректор МАГАТЕ наголосив на важливості якнайшвидше дозволити експертам відвідати станцію. В свою чергу, фахівці Інституту вивчення війни висловлюють думку про те, що російські військові використовують фактор безпеки на Запорізькій АЕС для залякування країн Заходу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».